Вас вітає колектив програми «ЧСН постфактум» та її ведуча Олена Баніна. Вихідні, отже час підбити підсумки тижня, що минув. Чим він запам'ятався жителям регіону? Якими подіями, радісними чи сумними, закарбувався в пам'яті? До яких роздумів спонукав і на які вчинки надихнув? Сьогодні у програмі. Вибори відбулися. Забагато емоцій. Можливо, трохи відвикли ми від виборів за змішаною системою. Спільне майбутнє з Європою – ілюзія чи реальність? Особисто я для себе зрозуміла, що перш ніж Україні йти в Євросоюз, треба дуже багато попрацювати. Табу на спалювання листя. Є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Грип наближається. Будуть циркулювати ті ж віруси, які вже циркулювали на території нашої держави. І тепер детальніше про це та інше. Топ-тема тижня – вибори до парламенту. Майже 58% громадян України взяли участь у голосуванні 28 жовтня. Між іншим, це майже на 10% менше, ніж 2 роки тому на виборах президента. За даними ЦВК, найбільш активний електорат був у Львівській, Тернопільській та Волинській областях. Пасли задніх – Автономна Республіка Крим та Одещина. Вибори в Україні відбулися. Явка виборців в Черкаській області була найвищою за останні роки. На виборчі дільниці прийшли понад 60% черкащан. Судових скарг не зафіксовано, не було і серйозних порушень. Забагато емоцій. Можливо, трохи відвикли ми від виборів за змішаною системою. Ми тут мали одразу декілька, 7 виборчих кампаній, дуже багато облич кандидатів, дуже багато амбіцій. І все це, мабуть, заважає спокійно, скажімо так, підійти до дня голосування. Україна вже крокує демократичним шляхом, але потрібні ще зміни, які б зробили виборчий процес професійнішим, зауважили експерти. Якщо і були якісь порушення, то вони на загальний результат не вплинули. Але, на жаль, якщо говорити в розрізі про всю Черкащину, то дійсно маємо таку проблемну ситуацію, зокрема, по Смілі, по Умані. У зв'язку з цим виникають певні побоювання, яким чином буде враховуватися результат голосування. І дійсно таку проблему взагалі виявила ця виборча кампанія, що вже настала така необхідність формувати на професійній основі склад дільничних комісій. Тобто, щоб це просто була певна когорта людей, які розглядають вибори, скажімо, не як тимчасовий спосіб підробітку, а як професію. Тобто вони розуміються на законодавстві, вони знають, яким чином треба себе поводити, як реагувати на, скажімо, ті чи інші ротації та зміни, які неодмінно супроводжують хід виборчого процесу. І, безумовно, я дуже сподіваюся на те, що ця виборча кампанія, вона загалом все-таки підштовхне вже майбутній парламент до ухвалення такого документу, як виборчий кодекс. Не побачили серйозних порушень, що могли вплинути на результати волевиявлення і міжнародні спостерігачі. Кажуть, ходом голосування вперше за останні 5 років задоволені. Серед основних позитивних моментів відзначають встановлену відеоапаратуру на кожній дільниці, навіть у сільській місцевості. Дані вибори, останні вибори, вони були найбільш організованими, найбільш спокійними, що, безусловно, говорить о возрастаючому рівні демократичного самосознання населення. Потому что когда население спокойно относится к выборам, не привносит излишние эмоции, которые делу только мешают, это говорит о том, что население спокойно относится к выборам, четко отдает себе отчет в том, чего оно ждет от этих выборов и как оно собирается притворять свою политическую волю в жизнь. У ЦВК вважають помилкою повернення до пропорційно-мажоритарної виборчої системи в Україні. Про це під час брифінгу заявив заступник голови Центру виборчкому Андрій Магера. Фахівці переконані, що для нашої держави найбільш прийнятною є пропорційна система. Подібна нині діє в багатьох економічно розвинених країнах Європи – Данії, Бельгії, Австрії, Греції. Змішана виборча система спричинила багато негативних явищ в ході виборчої кампанії, зазначають і представники Комітету виборців України. На Черкащині вони зафіксували майже 400 порушень. Третина з них стосується проведення агітації. Натомість закордонні спостерігачі перебігом українських виборів в цілому задоволені. Попри незначні недоліки, стверджують іноземні спостерігачі, вибори були чесними. Поки українці очікують на результати виборів, міжнародні спостерігачі підбивають підсумки. У Європейській академії спостереження за виборами вважають, вибори в Україні відбулися відповідно до усіх міжнародних стандартів. Виборчих бюлетенів вистачило всім, і голосування було таємним.
Суттєвих порушень спостерігачі не зафіксували. Відсутність значних проблем з посвідченням особи виборців свідчить про поліпшення якості обробки Центральної виборчої комісії, систематизування інформації про виборців. Отже, ми можемо сказати, що в Україні відбулися чесні та незалежні вибори. Підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що вибори заслуговують на високу оцінку, хоча вони не були ідеальними. За дотриманням законності і прав громадян під час виборів народних депутатів на Чернігівщині спостерігали представники міжнародної громадської організації «За справедливі вибори». Серед них депутат парламенту Чехії Владимир Дрімал. Він переконаний, вибори були прозорими. В порядку, печаті є на скриньках, і люди ходять. Є багато старших людей, які приходять. Це в Чехії нормально около 30% громадян, які приходять. А про те, що люди інтересують, що буде з Україною в будущому. Приїхали подивитись на парламентські перегони і північні сусіди України. Спостерігачі з Росії задоволені голосуванням. Кажуть, встановлення веб-камер на дільницях позитивно вплинуло на перебіг волевиявлення, адже дало змогу у реальному часі спостерігати за виборами. Нарушений каких-то я не зафіксував. Звісно, має місце бути влияння каких-то окремих політичних сил на роботу комісії. Це мало місце бути, але всі попытки помішати роботі комісії тут же пресікались. Рено Домініко із США спостерігав за виборчим процесом у Севастополі вже втретє. За його словами, єдиним незначним порушенням цього голосування було невідповідність кількості бюлетенів і виборців. Насправді немає ніяких серйозних моментів для обговорення в плані порушень. Якщо говорити про механіку виборчого процесу, все дуже добре. Загалом на українських виборах побувало близько 4 тисяч спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій. І до інших тем. Пройтися коридорами Європарламенту, посидіти в кріслах зали засідань та поспілкуватися з людьми, яких досі бачили лише по телевізору. Такою унікальною нагодою скористались учасники міжнародного освітнього семінару, що відбувався в німецькому містечку Бад-Лібензель. Протягом тижня школярі, студенти та викладачі з України вивчали головні засади Євросоюзу, намагалися розібратися в роботі його інституцій і врешті вирушили до Страсбурга, аби отримати відповідь на головне питання – чи має наша держава спільне майбутнє з Європою? Прозорі стіни, скляні двері, море світла. Європарламент декларує відкритість, починаючи із самої будівлі. На відео заборонено знімати лише роботу Служби безпеки і засідання. Хоча всі обговорення можна переглядати онлайн на офіційному сайті. Коротка фотосесія під прапорами країн-учасниць ЄС і, нарешті, зустріч з віце-президентом Європарламенту Райнером Віландом. Тема спілкування – особливості роботи парламенту. Втім, учасники делегації таки поцікавились думкою посадовця щодо місця України в складі Євросоюзу. У ті кризі, в якій сьогодні Євросоюз знаходиться, ми не можемо без певного якісного стрибка далі перебувати у розвитку. Відтак, не маємо й можливості далі розширятися. Отже, наразі питання щодо майбутнього вступу України до Євросоюзу взагалі не постає. Втім, це ніяк не заперечує іншої стратегії – так званого добросусідства, вважає співголова фракції «Зелених» Європарламенту Ребекка Хармс. Європа зацікавлена в тому, щоб наша країна розвивалась як демократична, економічно потужна держава. І чимало її колег підтримують ідею підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС. Саме ця угода про асоціативне членство є тим, що можливо в даній ситуації зробити, аби Україну позиціонували і сприймали як державу, яка знаходиться в Європі, і яку приймається до співпраці з Євросоюзом. Головні вимоги, які сьогодні Євросоюз висуває до України – це проведення кардинальних реформ, демократизація суспільства і економічний розвиток. З цим важко не погодитися, зізнались представники української делегації. Особисто я для себе зрозуміла, що перш ніж Україні йти в Євросоюз, треба дуже багато попрацювати. Для того, щоб Україна стала рівноправним партнером в Європі, нам потрібно зробити Європу у себе. Поскольку я работаю в образовании, то я вижу только один путь. Я должна воспитать европейцев.
Детальніше про враження від відвідання Європарламенту та про насичений робочий тиждень учасників освітнього семінару ми сьогодні дізнаємось із розмови з гостем нашої програми. Це координатор міжнародного проєкту, директор першої міської гімназії Черкас Сергій Саєнко. Вітаю вас, Сергію Івановичу. Вітаю, Олено. Я знаю, що ви вже не вперше у складі такої робочої делегації відвідали Німеччину. Скажіть, будь ласка, що це за групи, хто організовує такі міжнародні семінари і яка головна їхня мета? Дійсно, ця програма існує з 2008 року. Свого часу поступила пропозиція включити до складу київської групи кілька вчителів, а також директорів із Черкас. І саме, скажімо так, саме був я, кому була ця пропозиція адресована. Саме ми розпочали цю програму з 2008 року. Фінансується вона Інститутом громадянського суспільства землі Баден-Вюртемберг, а ще точніше урядом цієї землі німецької, де з питанням громадянської освіти приділяється досить багато уваги. А вже у 2009 році нам було запропоновано сформувати групу із черкаських учасників. З того часу ми вже втретє направляємо на семінари групу черкаських освітян. Але ж до складу групи входили також представники з Києва, з Сімферополя, з Дніпропетровська, так? Так. Ну, чесно кажучи, мені б не хотілося замикатися тільки на Черкасах, тому ми запропонували цього разу нашим школам-партнерам також включити до складу групи по одному-два представники. Тому і були представники саме з цих регіонів. Більше того, це взагалі єднає, ми розуміємо нашу таку спільність, навіть під час, коли пересуваєшся до Німеччини і коли є представники з різних регіонів, ми бачимо різний менталітет, різні підходи, різні вирішення проблем. Ну а для вчителів спілкування – це також неоцінений скарб, особливо в такому замкнутому просторі, який є автобус протягом цілих 30-40 годин. Скажіть, будь ласка, тематика цих семінарів змінюється з часом? Так, тематика розпочиналася і чітко була визначена як освітній вимір в освіті, і де порівнювали систему освіти Німеччини і України. Ну, звісно, що насамперед подавали систему освіти Німеччини, потім робили своєрідне порівняння, що б ми могли взяти із досвіду, який отриманий німецькими вчителями. З часом дещо програма трансформувалася, стало більше питань, пов'язаних із життям в Євросоюзі, стали обов'язковими візити до Страсбургу, у Раду Європи та Європарламент. Скажу вам так, як учасник більшості всіх семінарів, що щороку десь до 40% змінюється програми. Ми щойно мали можливість переглянути репортаж про відвідання групою Європарламенту. Скажіть, будь ласка, які ваші особисті враження від цього спілкування? Що головне ви винесли? Який висновок зробили, власне, для себе? Ну, я можу це відслідкувати в такій певній проекції, зважаючи на те, що колись був і 2008 рік, коли практично нас, чесно кажучи, не сприймали у Європарламенті взагалі. І якби порівняти ті перемовини, які були в 2008-2009 році, і які були в 2012 році, то це зовсім інші навіть висновки можна робити. Були такі групи, коли були певні навіть конфлікти, коли, наприклад, викладачі на той час з різних вузів, які виступали цього разу, вони говорили, що Україні до вступу до Євросоюзу ще потрібен досить тривалий час. Але тоді у нас в Україні панувала певна ейфорія, нам здавалося, що ми негайно і нас давним-давно там чекають, тому були певний час конфлікти. Тепер навіть самі учасники проєкту з української сторони чітко бачили про те, що нам потрібно ще підтягтися до Європи, що нам потрібно насамперед будувати Європу тут, в Україні, а потім вже підійти і, скажімо так, стати на рівних членами Євросоюзу. Тому практично серед 35 учасників всі чітко були орієнтовані на те, що нам потрібно саме тут, на місці, будувати Європу. Те, що посадовець такого рангу, як віце-президент Європарламенту, пішов на зустріч українській делегації і виділив у своєму щільному графіку годину чи півтори для спілкування. Як ви вважаєте, це також свідчення того, що все ж таки є певна повага і певний інтерес до української сторони? Думаю, що так. Хоча
та простота, з якою пан Віланд підійшов до групи, я хочу нагадати про те, що саме в цей момент ми фотографувалися біля прапорів всіх учасників Євросоюзу, і абсолютно незамітно, безшумно до групи підійшов чолов'яга і став з правої сторони від мене, і тут я своєрідним таким подивом бачу, що це саме один із віце-президентів Євросоюзу. Група навіть не повірила, коли я сказав сусідам, говорю, до нас приєднався віце-президент, навіть не повірили, що так можна запросто, без помпи підійти, приєднатися до групи. Потім, коли вже він спілкувався з нами, коли відповідав на наші запитання, ми зрозуміли про те, що для чиновника навіть найвищого рангу у Європі це нормальна, звичайна поведінка. Чому, як на мене, потрібно вчитися нашим чиновникам навіть самого високого штибу. Що ще найбільше вам запам'яталося з цієї поїздки і з таких, можливо, робочих моментів? Це зустріч із депутатом Європарламенту Хармс, яка досить детально знає про життя України, цікавиться питанням України, являється офіційним лобістом просування України до Євросоюзу. І тому, слухаючи спочатку пана Віланда, а потім пані Хармс, я зрозумів про те, що в Євросоюзі точиться досить серйозна розмова стосовно майбутнього України. Ну, а по приїзду вже сюди, коли я почув, що прийнято рішення про проведення в січні-лютому у приміщенні Європарламенту великої зустрічі щодо членства України в Євросоюзі, мені хотілося б вірити, хоча це, звісно, не так, про те, що, мабуть, і наша українська делегація внесла таку мініатюрну дещицю у вирішення цього питання. Мені здається, що європейські прагнення України є нормальним рухом вперед, і те, що наш уряд, наш президент говорять, що саме Європа є нашою перспективою, отримало своєрідне таке визнання і підтвердження у душах 35 учасників проєктів. Сергій Іванович, я пам'ятаю, як тільки на початку семінару запитували у його учасників, як вони вважають, чи багато вони знають про Євросоюз, то більшість людей були переконані, що дійсно в них є якась більш-менш повна інформація, але вже під кінець робочого тижня ці люди мене переконували, що вони не те, що тоді нічого не знали, а вони і тепер дуже мало знають. І та можливість, яка була їм надана, і не тільки лекції, а й якісь ігрові моменти, коли вивчались інститути Європарламенту, і кожен міг себе відчути, чи то представником Європарламенту, чи Європейської комісії, вони, я думаю, що певне представлення дали. Скажіть, будь ласка, ви, наскільки я пам'ятаю, мали можливість відчути себе представником Єврокомісії. Які враження від цієї рольової гри і взагалі, наскільки складна ця система роботи інституцій в ЄС? Ви трішки помилилися. Цього разу я був не представником Єврокомісії, я був представником лобіюючих груп, тому всі перепитували, від кого ви представляєте. Дійсно, кожного разу на другий-третій день участі в проєкту проводиться рольова імітаційна гра, як функціонують ті чи інші інституції Євросоюзу. Це надзвичайно складна наука, навіть жителі Євросоюзу досить непевно знають ці тонкощі, але хочу сказати про те, що за роки існування Євросоюзу виробилася певна система співпраці, взаємодії різних країн, різних інституцій. Адже країни в Євросоюзі абсолютно різні за політичним устроєм, за економічним рівнем розвитку і так далі. Тому потрібно було брати до уваги і те, що, наприклад, Німеччина є найсильнішою країною Євросоюзу. Разом з тим Болгарія – це досить бідна країна цієї ж спільноти. Разом з тим Греція має надзвичайно великі проблеми. Потім різні політичні підходи, різні вірування і так далі. Тому виробилася певна система цінностей, підходів, де враховуються інтереси кожної нації, кожного представника. І ця вся надбудова Євросоюзу, вона обросла дуже багатьма умовностями, які потрібно обов'язково брати до уваги, інакше система Євросоюзу просто розвалиться. І тому, коли я чую висновки наших українських політиків про те, що хай спочатку Європа розбереться своїми проблемами, я хотів би їм сказати про те, що Європа розбереться своїми проблемами. У них є чітке бачення виходу з кризи. Тому мені було легко працювати в цих комісіях, але іншим, хто вперше працював, було досить таки нелегко, хоча досить цікаво. Я ж цього року виконував роль лобіста, яка мені раніше не була властива, не випадало їй такої можливості. Я вам чесно скажу, що підсовувати ті цукерки своєрідні такі
підкуп різних політичних партій і так далі, виявляється, і це й там також існує. Тому було, звісно ж, ми були в дні, коли в Україні проводились парламентські вибори, тому ми, читаючи інтернет, ми певні паралелі проводили. Тобто, рухаючись до Європи, ми повинні багато чого знати, але, в принципі, не така вже вона і, скажімо, різна від нас. Дуже багато тих тенденцій, які також у нас наявні, вони є й там. Тому мені здається, що якнайшвидше входження України в Євросоюз, воно було б для користі всієї нашої держави, особливо для нашого політичного істеблішменту, тому що інколи ми по-різному дивимося на шляхи розвитку Європи, світу і так далі. Особливо таким було враженням такої своєрідної, як кажуть діти, бомбою, коли після лекції відомого викладача Тюбінгенського університету, після того, як лекція закінчилася, всі побачили, коли цей викладач вийшов, одягнув звичайну істеньку шапочку, взяв велосипеда і поїхав по вулицях старовинного міста Тюбінгена. Для багатьох українських учасників це було просто шоком. У нас таке просто неможливо, а для них простота в поводженні – це норма життя. Нам, мені б особисто, і думаю, багатьом учасникам, дуже б хотілося, щоб було так і в нас. Тому що це своєрідна рівність не тільки, скажімо, в майновому стані. Там не є традицією показувати своє багатство. Там показують, навпаки, свою рівність, що всі рівні. У нас інколи наші багаті деякі люди стараються кичитись тим, що в них є, а в іншого немає. І це не зовсім гарно. Сергій Іванович, зважаючи на те, що основна маса групи – це були освітяни, що практично вони могли винести, вивчаючи систему освіти, наприклад, тієї ж самої Німеччини? І що вони можуть практично реалізувати от на своїх посадах? Досить багато, їм скажу. По-перше, я вчора отримав дзвінки з різних регіонів, телефонували директори, керівники вищестоящі, які дякували за те, що їх було включено до цієї програми. І вони обіцяли про те, що буквально вже найближчі дні вони виступлять перед в засобах масової інформації, розкажуть про перебіг семінару, про те, які враження в тих чи інших учасників. І це перший великий плюс. По-друге, я знаю, що уже у деяких директорів шкіл, у деяких освітян в планах з'явилось, наприклад, вивчення другої, третьої іноземної мов, в тому числі німецької. У дуже багатьох учасників поставили за мету створити буквально вже зараз, у листопаді, в грудні, євроклуби. Інші, наприклад, хочуть зробити якісь експозиції, інсталяції, присвячені питанням Євросоюзу. Також можна виступити перед іншими учасниками навчально-виховного процесу, перед керівниками шкіл і так далі. Можна, скажімо так, написати певні статті про те, що побачено і так далі. Потім у нас були цікаві зустрічі, наприклад, з Інститутом досконалення. Це академія для вчителів, де абсолютно інші підходи в порівнянні з нашими інститутами післядипломної освіти. Мені, наприклад, дуже б хотілося, щоб наші методисти з наших методичних служб, інститутів післядипломної освіти поїхали, повчилися, тому що підходи абсолютно інші. Вони сучасні, європейські, хоча я не применшую наших надбань, у нас вони досить великі, але і інша матеріальна база, інші трішки підходи, і воно б було б також дуже корисною справою. Тобто це буде залежати від того, як і що побачили, які висновки зробили учасники проєкту, а зробити можна дуже багато. Навіть елементарно, ми вперше побачили настінні медичні, скажімо так, аптечки, які висять на стіні. До цього я, будучи в цих приміщеннях, цього ніколи не бачив. Тому я, наприклад, хочу також це зробити. Це досить легко і зручно, щоб діти і дорослі мали доступ до цих медичних аптечок. Я побачив, як вирішується питання охорони праці, техніки безпеки, протипожежної безпеки. Інколи для цього абсолютно не потрібно кошти, для цього потрібно тільки бажання. Плюс досвід, то, який є у німців, в тому ж Страсбурзі, в Раді, у Європарламенті, можна взяти і застосувати або імплементувати в себе. Сергій Іванович, зважаючи на непросту ситуацію, яка нині є в Євросоюзі, як Ви вважаєте, чи матимуть ці семінари продовження? Я б хотів, щоб вони не мали продовження. Вони однозначно матимуть продовження, але тематика семінарів буде дещо змінена. Наступні семінари будуть проводитися по так званій Дунайській ініціативі. Так як земля Баден-Вюртемберг, яка фінансує цей проект, знаходиться на Дунаї, вони беруть і залучають до проекту ті країни, по територіях яких протікає Дунай. Звісно, в нас також Одеська область виходить на Дунай, але якось Черкаська область до цієї ініціативи
ну, досить складно буде прилучитися. Мені важко зараз сказати, чи буде мати продовження цей проект, але однозначно ми будемо продовжувати співпрацю із Карл-Хайнцем Дюром, який є координатором з німецької сторони, з тими інституціями, з якими ми звернулися. І зразу скажу, що хоча пройшло лише 3 дні по приїзду, але я вже написав кілька листів з цікавими пропозиціями. Бо паралельно з тим, що коли працювала група, я вів перемовини із директором академії учительської у БАД Вільбад. Я також мав перемовини з іншими учасниками проєкту з німецької сторони, і певні напрацювання будуть, але про них говорити ще дещо зарані, скажемо, гоп, як перескочимо. Зникли безвісти. Весною 45-го таку звістку отримали родичі Прокопія Будюка. Весь цей час онук і син бійця намагалися його відшукати. Та марно. Лише зараз вони таки дізналися про долю солдата. Це фотографія моєго дідушки Прокопія Михайловича. Вот это, когда он был в госпитале в городе Прилуки. Михайло Дмитрович показує на фотографії свого діда. Він чув про нього лише із розповідей бабусі. Чоловіка мобілізували до Червоної армії у вересні 43-го. Він визволяв Україну, Білорусію, а останнього листа від бійця родина отримала зі Східної Прусії. Останнє письмо, як бабушка говорила, було в початку апреля, в якому він писав: «Ідемо на Берлін, б'ємо німця, береги дітей». Після нічого не було. Пройшла весна, літо, почали повертатися фронтовики, а дідусь не повертався. Спочатку син, а згодом і онук. Все життя намагалися відшукати чи бодай дізнатися долю Прокопія Будюка. Відсилали листи, зверталися в архіви, та на всі запити їм давали одну відповідь: зник безвісти, у списках не значиться. Але сьогодні Михайлу Дмитровичу подзвонили із районного воєнкомату і сповістили, що там є відомості про його діда. Родина Будюків із нетерпінням вирушає туди. Этот военкомат построен еще до войны. С этого военкомата призывался и дедушка мой, и отец, и я. У воєнкоматі на Михайла Дмитровича чекає комісар. Скромно і без зайвих слів військовий вручає йому медаль за відвагу. Ця бойова нагорода належала Прокопію Будюку. Мені дуже приємно, що медаль знайшла вас. І вам приємно, що... Таке нас відбулося. Рік тому цю медаль знайшли російські пошуковці на околиці Калінінграду, колишнього Кенігсбергу. Навесні 45-го це містечко перетворилося на справжню фортецю. За її штурм Червона армія заплатила дорогою ціною. Понад 100 тисяч загиблих, ще 12 зниклих безвісти. Серед них був і Прокопій Будюк. Його ім'я вдалося встановити за номером знайденої нагороди. Це зробив російський журналіст Олександр Христофоров. Мы так подумали, что это человек был убит, Будюк Прокопий Михайлович, потому что медаль носили на левой стороне груди, и видим, красочасть в районе сердца, значит, попал этот осколок. Єдину згадку про діда вже сивий онук поклав до нагород свого батька. Для мене вона ціни не має. Це безцінний реліквія, безцінна, яка в нашій сім'ї єдинственне. Навесні наступного року Михайло Дмитрович планує поїхати до Калінінграду, на місце, де загинув Прокопій Будюк. Він сподівається знайти там останки діда. За спалювання листя штраф від 340 гривень до 2 тисяч. Самопал забороняється законодавством України та передбачає адміністративну відповідальність. Така утилізація осіннього листя шкодить навколишньому середовищу і здоров'ю людей. Деталі у репортажі Анни Іванченко. Для Ольги Михайлівни осінь – це насамперед сезон кропіткої роботи. Жінка працює двірником. Каже, про шкідливість спалювання листя знає, тому прибираючи, замітає його вкупу. Спеціально у нас є машина, яка забирає листя там на якусь переробку, чи куди вона там, це я вже не знаю. А Тамара Павліна турбується про здоров'я, тому також виступає проти самопалу. Жінка каже, про великі штрафи знає, за вивіз сміття гроші сплачує вчасно. А як же його спалювати? Це ж буде портитися воздух по місті. Ми ж платимо за мусор, у нас повинні забирати. Щоб палили? Ні, ні. От там на углу була куча, то забрали. Щоб черкасці не спалювали листя, сухостійну траву та гілля, міська влада запровадила штрафи. Порушників відстежує муніципальна інспекція.
і є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. На сьогоднішній день він складає від 340 до 1360 гривень для мешканців, фізичних осіб, і від 850 до 1700 гривень для підприємств, установ, організацій, для посадових осіб, керівників і для приватних підприємців. Співробітники муніципальної інспекції стверджують, що такі покарання суттєво вплинули на містян. Кількість правопорушників зменшилась. Так, за два останні місяці зафіксовано лише більше 10 випадків, переважно у приватних секторах. Коли згорає одна туна листя, у повітря виділяється майже 9 кілограмів мікрочастинок диму. Разом з димом виділяються шкідливі речовини, що провокують онко- та респіраторні захворювання. Окрім безпосередньої загрози для здоров'я людини, спалювання листя і сухої трави призводить до руйнації ґрунтового шару. Гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, стверджують екологи. Саме небезпечна сполука – це діоксин, який є самим отруйним газом для людини, який виділяється під час спалювання листя. Екологи закликають, якщо ви виявили вогнище, повідомте службу міськвиконкому чи спробуйте ліквідувати його самотужки. У випадку пожежі слід негайно викликати оперативно-рятувальну службу. У Черкасах зростає кількість хворих на вірусні респіраторні інфекції. За останній тиждень занедужало майже 2000 черкащан. Проте медики заспокоюють, хвилюватися не варто. Поки що не зафіксовано жодного випадку захворювання на грип. Давайте слухатися, будемо. Черкащанка Валентина разом із сином вже три дні перебуває у лікарні. У 4-річного Тимофія – загострення респіраторного захворювання. Скільки ще часу проведуть на лікарняному ліжку – не знають. В п'ятницю був кашель, з п'ятниці на суботу це ж дуже розкашлявся і случився оце ж приступ стеноза, дуже задихатися почав. І ми оце ж сюди потрапили. За минулий тиждень більше 1500 черкащан захворіли на респіраторні інфекції. Більше половина з них – це діти. Така цифра є нормальною для осінньо-зимового періоду, кажуть медики. Втім, про здоров'я дитини варто подбати заздалегідь, адже наслідки такої хвороби, як грип, можуть бути тяжкими. Бувають ситуації, коли, значить, це дуже швидко розвиваються серцеві недостатності, дуже швидко розвиваються дихальні прояви дихальної недостатності. І це потім, по-перше, що лікувати таке захворювання, перебіг такого захворювання дуже важко. Найкращий захист від хвороб – це щеплення. Імунітет до хвороби формується за 3-4 тижні. То щеплення від грипу не пізно зробити і зараз. Адже зростання вірусних інфекцій та грипу медики прогнозують на початок грудня. Будуть циркулювати ті ж віруси, які вже циркулювали на території нашої держави. Тому щось нового не очікується. Але завжди потрібно пам'ятати, що грип – це не таке просте захворювання, воно часто дає ускладнення. Поки що у Черкасах жодного випадку захворювання на грип зафіксовано не було. На Золотоніщині селяни зібрали для районної лікарні 29 тонн картоплі. Минулого року медзакладу майже вдвічі урізали бюджет на харчування хворих. Тепер пацієнтів тут годують за 2 гривні 80 копійок на добу. Через безгрошів'я з раціону довелось прибрати м'ясо та вершкове масло. Аби виправити ситуацію, лікарі звернулись до громади. Звісно, це не на наших землях, це хуторська картошка. А ну, у нас, звісно, дуже багато сухої гнилі. Валентина Васильівна показує врожай картоплі, який зібрала її родина. Бідкається, він двічі менше, ніж торік. Вересня Новодмитрівська сільська рада звернулася до жителів села з проханням здати картоплю для районної лікарні. Попри неврожай, жінка з радістю відгукнулася. Виділила 2 відра. Я думаю, що люди, котрі лежать і боліють, вони розуміють, що хочеться і каші, хочеться і картоплинки у супкові бачать. Так що, я думаю, що лишнє відро ніколи не заводить. Лучше, мама казала, лучше сам не з'їж комусь, дай тобі сторицей і вернеться. З усіх сіл Золотоніського району для лікарні люди зібрали 29 тонн картоплі. Селяни давали хто скільки може. Трошечки, я трошечки. Сідайте за стіл, хлібчим столом. А це свята святих Золотоніської райлікарні – їдальня. Сьогодні на обід тут дають свіжий борщ, кашу та чай. Ніна Іванівна лежить у стаціонарі вже тиждень. Розповідає, персонал та обслуговування у лікарні їй подобаються. І на харчування гріх скаржитись. І борщ, і манка, хорошо. І чай ще буде, нічого. А було ще краще, кажуть медики. Кілька років тому для харчування одного хворого держава виділяла по 5 гривень на добу. Рік тому цю суму урізали майже вдвічі. Зараз пацієнтів годують за 2,80. Це і змусило лікарів піти до людей.
Ми картоплі не купуємо, тим самим економимо кошти, які виділяються, і на ті гроші ми можемо купити молоко, овочі, крупи, той самий буряк капусту, яку ми купуємо в підприємців. На зібрані картоплі лікарям вдалося заощадити майже 60 тисяч гривень. Медики сподіваються, ці гроші стануть їм у нагоді на початку наступного року, коли бюджетний кошик ще буде порожнім. Далі у випуску. Життя у тиші. Коли є і телевізія, є вместе з переводчиком, тоді йде якби розвиття. Бібліотека на колесах. Вирішила сьогодні вас провідати і принесла вам книги. Тварини, документи та номерні знаки, що найчастіше гублять черкащани. Втратив документи, але що мене вразило, що людина знайшла мене по коду ідентифікаційному і наступного дня принесла навіть на роботу. У стилі ретро. В центрі уваги – автівки радянських часів. 57-го року старичок, старість треба вважати, як би жалко його пускати на розрив. Вони не чують шуму вітру, співу птахів, гуркоту автомобілів і навіть сміху власних дітей. Тим паче не можуть зрозуміти, про що розповідають з екрану телевізора. Люди з вадами слуху інформацію черпають переважно з друкованих ЗМІ. В Україні кілька центральних телеканалів, новини яких доступні для тих, хто не чує. А рік тому сурдопереклад запровадили і на Черкаській обласній державній телерадіокомпанії. Чи змінило це їхнє життя, дізнавалася Лідія Миланіч. Ольга Плічко не чує з дитинства. У Черкасах живе 32 роки. Тут вийшла заміж, виховала 4 дітей. Нині нянчить 4 онуків. Призвичаїлася до життя у світі звуків. Замість двірного дзвінка – мигаюча лампа, замість телефонних розмов – смски. Жінка цікавиться всім і вся. Опанувала інтернет, користується скайпом з веб-камерою. Телебачення для неї – також двері у великий світ цікавого. Коли є і телевізія, є вместе з переводчиком, тоді йде якби розвиття. Я почала дивитися телевізор «Рось», як тільки узнали, що є тепер вже участие переводчика. По времени, звісно, мало, хотілося б більше, щоб час і два. Все побачене пані Ольга обговорює з подругами, які в цьому домі часті гості. От тільки сурдоперекладу на екрані мало, бідкається. Наприклад, розказують про цвіти. Тоже хотелось бы знать. В общем, очень много передач хотелось бы, чтобы были с участием переводчика. Переводчики – это для нас, это вторая семья. Другою сім'єю Ольга Плічко вважає Галину Абраменко, яка вже рік мовою жестів сповіщає їй з екрану Росі регіональні новини. На Черкащині проживає майже 1500 глухонімих людей, в Черкасах – майже 500. І всі вони слухають ЧСН саме завдяки її старанням. Язик жестів дуже тяжкий. Это как в русском языке многозначные слова есть, так и в языке жестов тоже одно слово означает очень многое. Каждый раз, когда я выхожу на подиум, для меня это все равно страшно. Я каждый раз переживаю, смогу ли я перевести и поймут ли меня наші люди. Але її мова добре зрозуміла нечуючим людям. В обласному центрі працює 4 професійні сурдоперекладачі. Утім, навички синхронного перекладу і великим словниковим запасом володіє тільки Галина Абраменко. У товаристві глухих кажуть, залюбки слухали б у її виконанні й інші програми, але їх поки що немає. Політику дуже люблять, особливо депутати, що там, як вони себе ведуть, хорошо чи плохо. От во время виборів депутатів всі дуже переживали. Ще в прошлом году ми обсуждали і просили, щоб наш переводчик переводив не в 16:00, а в 19:00. Тому що багато глухі в 16 часов не можуть посмотреть, хто на роботі, хто в садикі забирає дітей. Черкащани, які мають вади слуху, щотижня збираються в своєму будинку культури на так звані політгодини. Обговорюють останні новини, разом дивляться телевізор. Завжди поруч сурдоперекладач. Сподіваються, що про їхнє право на інформацію вже невдовзі дбатиме кожен канал. Адже їм і так важко по життю. Пояснити в магазині, чого вони хочуть, чи в лікарні, що болить, майже неможливо. А не вистачає спілкування, не то що спілкування, а уваження, уваження слухаючих людей до нас, инвалидов. Очень тяжело это все сознавать. Так и хочется родиться счастливый, здоровый.
У Черкасах понад 500 родин у складних життєвих обставинах. Майже половину з них взяли під опіку соціальні працівники. 3 мільйони гривень виділили з державного бюджету Черкаському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді для роботи з кризовими сім'ями. Ці гроші допоможуть більшій кількості проблемних родин подолати життєву кризу. Завжди рада бачити дівчинку. Завжди. А дівчинка часто приходить до собачки? Так. Це найкращий друг, так? Так цю дівчинку тестують. Кого вона більше любить – маму чи тата? Маму вона не бачила давно. До міського центру соціальних служб 10-літню доньку привів її тато. Олександр сам виховує дівчинку упродовж 8 років. Тест потрібен для остаточного рішення суду – позбавляти чи ні таку матір прав на доньку. Незважаючи на негоду, у центрі людно. Батьки, діти шукають тут фахової допомоги – виходу з родинної кризи. Ну, ми намагаємося давати літературу, читати, тому що зараз зовсім по-іншому потрібно виховувати дітей, їх потрібно насамперед любити дитину, а не ту оцінку, яка вона приносить з школи. Насамперед дати дитині те і зрозуміти, що вона особистість. У Черкасах 43 фахівці центру надають інформаційну, психологічну, юридичну допомогу та здійснюють соціальний супровід, долаючи протягом майже півроку разом з родиною рубіж проблемності. Зараз у Черкасах під соціальним супроводом більше 200 кризових сімей, основні проблеми яких – алкоголізм, наркоманія, безвідповідальне батьківство, агресія підлітків. Дуже важливо не ображати сім'ю, тому що інколи люди роками живуть таким чином, або традиційно сім'єю живуть в алкогольному сп'янінні, або тих називаємо тихі алкоголіки. І таким чином, для того, щоб не образити сім'ю, ми маємо зробити так, що вона сама визнає свою власну проблему. Виявляти кризові родини центру допомагають комітети самоорганізації населення, медики, освітяни, кримінальна виконавча інспекція. У центрі працює також телефон довіри. За його номером 330-900 можуть звертатися також люди, які живуть по сусідству, або знають сім'ї, які потребують допомоги. Якщо читач не йде до бібліотеки, вона прийде до читача. Щотижня Лідія Степаненко із села Новодмитрівка об'їздить на велосипеді усе село, щоб привезти людям книжки. Найбільше її візиту чекають пенсіонери. А щоб зацікавити молодь, у бібліотеці організували творчі гуртки. Про будні сільського бібліотекаря Ірина Васюра. Ось одна з книг, яку найдужче зараз полюбляють прочитати молодь, це Булгакова «Мастер і Маргарита». Вона знає усе про книжкові уподобання своїх 600 читачів. Вже 17 років Лідія Степаненко працює бібліотекарем у Новодмитрівці на Золотоніщині. Догодити, каже, вдається і пенсіонерам, і молоді. Зараз оце така пішла тенденція, що почали читати класику, оту забуту, яку вчили раніше в школі. Це і Достоєвський, це і «Мастер і Маргарита». А більш молодші, молодь це така, 17-18 років, ну, їм таке більш таке детективи, історичне. Коли в бібліотеці немає відвідувачів, то я беру книги і їду до пенсіонерів на дом. Є лежачі люди, які дійсно читають. Книжка, велосипед і гарний настрій. Лідія Степаненко переконана, так вона допоможе більше зацікавити людей читати. Доброго дня. Доброго дня. Доброго вирішила сьогодні вас провідати і принесла вам книги. От, спасибо вам, що ви приносите. Дуже вдячний за будь ласка. Те, що не забуваєте нас. Подружжя москаленків завжди із радістю зустрічає бібліотекаря. Діти до читальні стареньким важко, а погортати сторінки улюблених романів і пригод тут люблять. Ну, історичні твори. От. Ну, і наших українських письменників. От, люблю читати. Ну, Шевченка читаю. Так він мені читає, а я слухаю. Політінформацію проводить. І ото так я впізнаю. А так я не бачу, я не читаю вже давно. Для того, щоб молодь частіше ходила до бібліотеки, тут організували творчий гурток. Школярка Юлія тепер не лише читає улюблену фантастику, але й навчилась біссироплетінню.
Я багато читаю тут книжок, мені тут подобається. Хоча це Новодмитрівська сільська бібліотека, але тут є дуже багато цікавих книжок. Сьогодні Лідія Степаненко мріє, щоб до сільської бібліотеки провели інтернет. Тоді у цьому храмі книжок обов'язково побільшає відвідувачів. Черкаські бібліотеки – кращі в Україні. Такі результати конкурсу, що проходив в рамках програми «Бібліоміст». Зусиллями американських та вітчизняних організацій в Україні модернізують бібліотечну систему. Переможці вже мають сучасну комп'ютерну техніку та ліцензійні програми. Усе заради повернення українським бібліотекам втраченої популярності. Вітаємо вас зі святом! Так, завдяки інтернету працівники черкаських бібліотек привітали одне одного з перемогою в конкурсі від програми «Бібліоміст». Відтепер 5 із 14 бібліотек, що входять до Черкаської міської центральної бібліотечної системи, оснащені комп'ютерами. На кожному встановлена ліцензійна програма. Аби отримати такі подарунки, колективу бібліотек довелося чимало попрацювати. Ми до неї ретельно готувалися, тому що нам потрібно було виконати ремонтні роботи, деяку техніку придбати за рахунок міського бюджету. Ми цю підготовчу роботу провели, і ось потім, коли ми вже були готові, вже два тури цього конкурсу відбулися, «Бібліоміст», і ми потім вже долучилися до третього туру цього конкурсу. Втім, провести ремонт та написати проект – лише пів справи, розповідає координатор співпраці з бібліотеками Ірина Войцехівська. Програма примушує згадати про бібліотеки ще й міську владу. Однією з основних умов цьогорічного конкурсу була підтримка місцевої влади. Тобто бібліотека повинна була не просто написати проєкт і сказати, що вона зможе зробити те-то і надати такі-то послуги, а ще повинна була отримати гарантії того, що місцева влада її підтримує, зокрема, це щомісячна оплата інтернету. Це одна з основних умов була того, щоб якщо не було цієї умови, то, звичайно, вже бібліотека не проходила. Оснащення черкаських бібліотек новітньою технікою спонукає до подальшого розвитку бібліотечної системи, запевняють в департаменті освіти. А інтернет не відбиватиме бажання читати книги, а тільки його посилюватиме. Все повинно бути в комплексі, і одне інше не виключає. Тому що те, що можна отримати з класичної літератури, з першоджерела, це один бік медалі, так би мовити, а робота з використанням інформаційно-комп'ютерних технологій, сучасні медіатеки – це зовсім інше. І тому оптимально треба поєднувати одне з другим для того, щоб надати всебічні послуги жителям нашого міста. Це стереотип, що інтернетом користуються тільки школярі та підлітки, впевнені бібліотекарі. Серед користувачів всесвітньою мережею у них чимало і людей похилого віку. Дідусько – ветеран Великої Вітчизняної війни, він приходить і він навіть сам вміє користуватися, він користується. Оснащення черкаських бібліотек 15 комп'ютерами – це тільки початок, запевняють можновладці. Найближчим часом планується організувати ще 20 точок вільного доступу до мережі інтернет в місті Черкаси. Тварини, документи та номерні знаки – саме це найчастіше гублять і знаходять черкащани. Більше 500 оголошень нині розміщено у єдиному онлайн-бюро знахідок. За час його роботи декілька десятків людей знайшли свої загублені речі. Послуги Черкаського бюро знахідок безкоштовні. Тему продовжить Ірина Васюра. Черкащанка Катерина тиждень тому загубила телефон. Дівчина й не сподівалась повернути річ. Втім, на всяк випадок розмістила оголошення в онлайн-бюро знахідок. Сьогодні утром мені позвонили і назначили зустрічу. І вернули мені мій телефон. Я дуже благодарна авторам цього ресурсу, тому що я просто не очікувала, що я його так швидко знайду. А от Наталія вихідними біля свого будинку знайшла кошеня. Дівчина розклеїла оголошення, втім за хвостатим ніхто не прийшов. Тож господарів вирішила шукати через інтернет. Кошеня було з ошейничком. На ошейничку було ім'я. Я в інтернеті вводю ім'я кошеняти і буквально викидаю одразу бюро знахідок черкаське. В принципі, буквально сьогодні ж забрали це кошенятку. Створив сайт знахідок черкащанин Віктор Петров. Сьогодні це єдиний подібний ресурс не лише в Черкасах, але й в Україні. Така ідея, каже хлопець, виникла після того, як сам потрапив у складну ситуацію. Втратив документи, але що мене вразило, що людина знайшла мене по коду ідентифікаційному і наступного дня принесла навіть на роботу. Ці документи, не вимагаючи жодної подяки чи якоїсь винагороди. Мене це дуже вразив
вчинок, і я вирішив таким чином допомогти, чи можу також таким же людям, які щось втратили або знайшли. Сьогодні в онлайн-бюро знахідок розміщено більше 500 оголошень. Тут створено десяток рубрик, де черкащани шукають гаманці, документи, ключі та номерні знаки автомобілів. Найбільше звернень щодо втрати тварин. Саме завдяки цьому сайту вдалося знайти господарів багатьох з них. Нині, на жаль, немає чіткого алгоритму, як людина, яка знаходить тварину, і людина, яка губить тварину, можуть знайти одне одного, оскільки просто немає тих точок дотику, де і той може розмістити своє оголошення. Окрім оголошень, на сайті бюро знахідок можна знайти і поради, як швидше знайти загублені речі. До того ж, тут почали формувати власну базу шахраїв, які намагались забрати чужі речі. У стилі ретро головну площу Черкас прикрасили автомобілі та мотоцикли радянських часів. Деякі збереглися з 30-х років минулого століття, інші – їх точнісінька копія. Ретро-експонати водії робили власноруч. Чайку, Перемогу та царський кабріолет бачила Віта Зорич. 45-ка і міномет, і він може сміло їхати на виліт. Цей автомобіль – справжня гордість черкащана Віталія. На відновлення старого газа він витратив близько 5000 доларів. Йому, каже, ні війна, ні бездоріжжя не страшні. Та попри це, на ретро-автівці чоловік їздить лише черкаськими вулицями. Випробувати її у гонках не наважується. 57-й год, ну, старичок, старість треба вважати, як би жалко його пускати на розрив. А ось на цій спортивній машині колишній гонщик Володимир об'їздив весь Радянський Союз. Її він береже як зіницю ока. Автівці вже за 30. Завдяки цій ластівці чоловік неодноразово тріумфував на спортивних змаганнях. Це старенька машинка, яка ВАЗ-2108, яка участвувала в всіх чемпіонатах Совєтського Союзу, України і міжнародних, де ні одного разу не було, ні, обманує, просечки були, розвалилися мотори. Організувати виставку Федерації автомобільного спорту допомогла обласна влада. Нині на площі вже близько 20 раритетів. Помилуватися ними черкащани приходять зрання. Охоче розглядає автівки і малеча. Мені сподобалася ця машина, що це формула, а то це байк, ота машина. Ну, вони всі гарні. Виставка ретрокарів у Черкасах триватиме тиждень. Завершити її організатори планують автопробігом. Це був останній матеріал випуску. Плекайте хороші традиції у своїх родинах, а теплі слова говоріть коханим не лише у свята. Бути в курсі усіх найцікавіших подій регіону вам і надалі допомагатиме команда Черкаської служби новин. Підсумки тижня традиційно підбиватимемо за 7 днів у програмі «ЧСН постфактум». Бережіть себе та тих, хто поруч. До зустрічі!